Вітаю вас, це п'ятий канал Львів, я Вікторія Сотник. В очікуванні місцевих виборів усе частіше ми чуємо такі анонси, що місцеві вибори відбудуться навесні, але чомусь не бачимо активної позиції майбутніх кандидатів на мера Львова. Що ж відбувається, на що нам сподіватись і очікувати? Будемо сьогодні про це говорити з нашим гостем, це Юрій Ситник, політолог. Вітаю вас, пане Юрію. Вітання. Отже, ну всі вже говорять про те, що навесні велика ймовірність така існує, що будуть все-таки місцеві вибори. Що ж, на вашу думку, буде відбуватися у Львові? Чому ми не бачимо зараз активно позиції кандидатів на крісло мера? Чому всі таку паузу взяли? В чому причина? Причина, мабуть, в тому, що вибори навесні, вони дещо не вписуються в чинне законодавство, так м'яко кажучи. І тому підстава для їх проведення має бути дуже вагома. На мою думку, такою підставою має бути завершена децентралізація, зміни в Конституцію, просто переформатування повністю всього адміністративно-територіального устрою. Ну, подивіться, турборежим, в принципі, він дозволяє робити будь-які речі. От, власне, що будь-які, так? І потім ті будь-які лізуть боком. І президент вже побачив падіння свого рейтингу. Тому зараз ще опозоритися на такій децентралізації – в турборежимі. А це ж насправді дуже складні процеси, які мають відбуватися. Тому тут зараз є дилема. Або йти на такий крок, тобто на ризики, які пов'язані з таким пришвидшенням того процесу, або все-таки дотримуватися того терміну, який є. І тому всі в очікуванні чекають сигналів, чекають якихось заяв, чекають реальних дій від президента, від його команди. Думаю, що вони вже будуть після нормандської зустрічі. І тоді вже буде зрозуміло, чи давати робити старт, чи ні. Ну, до речі, від нормандської зустрічі дуже багато залежить, власне, і у Львові, який буде кандидат, тому що, ну, «Слугу народу», ви знаєте самі, що на виборах не дуже активно підтримували, і, власне, от деякі політологи прогнозують, що від результату перемовин, власне, в грудні, які от зараз мають відбутися, дуже велике значення має, чи підтримає взагалі Львів партію провладну і ставлення її до провладної партії. Ну, Львів і так він не дуже підтримує, і неважно, який буде результат, швидкого результату не буде все одно. І тут же не буде питання, от домовились там чи не домовились, тому що опоненти чинного президента скажуть все одно, що ці домовленості – це як мінімум зрада України, ми ж знаємо, яка буде риторика вже наперед. А поки будуть результати, це теж довгий процес. Ну, тобто в їх інтересах все ж таки швиденько зробити місцеві вибори? На руку їм, бачите, і рейтинг падає, і швидких результатів. Ризики, розумієте, ризики, тому що провести децентралізацію поспіхом, це означає потім отримати дуже великий негатив. Якщо вони підуть на цей крок, ну, це така авантюра на грані фолу, можна сказати. Тому поступово готуватися і йти в цьому конституційному форматі і вибори восени, вони більш логічно. Ну, але ми бачимо, що тут не завжди логіка працює в діях наших очільників нинішніх. Ну, хоча от активно кандидати на посаду мера не заявляють і не оголошують свої плани на те, що вони будуть балотуватися, так? Але ми вже так бачимо, і соціологічні опитування проводять, і взагалі говорять от в колах політичних, що є все-таки претенденти. І на вашу думку, є такі вже дійсно кандидати 100%, які будуть балотуватися і можна вже очікувати, що згодом вони заявлять про це? Ми можемо тільки судити по тому, хто себе позиціонує в медійному просторі вже як потенційний керівник міста. Хто активізувався, так, останнім часом? Хто активізувався, так. Чи навіть не то, що останнім часом, це люди вже цю програму, подивіться на ті сітілайти, які висять в центрі, там, до прикладу, Назарій Брезгіцький, це вже скільки, рік, більше. Був Ігор Кузьмак, тепер щось не видно, але я думаю, що він теж буде балотуватися, бо займається чоловік перспективою Львова. Ну і так далі. А зараз з'явилися Ігора Васюника. Про безкоштовний транспорт, значить, все місто у нас, утопічно, не утопічно, можливо, я би сказав, швидше неправильно, політтехнологічно. Ну, от соціологи все-таки кажуть, що ці кандидати, яких ви назвали, вони все-таки не будуть мати великої підтримки і визначають, ну, наприклад, соціологічна група ФАМА, вони провели дослідження, так, яке зараз усіх на вустах. Так, власне, найбільший відсоток чомусь от дали Андрію Івановичу, який заявив, власне, що він не буде балотуватися. ФАМУ я би називав соціологічну агенцію, знаєте, трошки в лапках.
Тому що їхні прогнози, вони завжди давали 10-12% Андрію Івановичу більше. Ну, це придворна селищна агенція чинного міського голови. Якщо говорити про реальні рейтинги, то в нього поза 20 точно є на сьогодні. Незважаючи на те все, що він тут накоїв, як кажуть, стратегічно для міста Львова, люди не бачать стратегію, вони бачать картинку. І по тій картинці, плюс, знаєте, краще вже відоме зло, ніж то, яке невідоме, він буде мати більше 20%. Я думаю, на другому місці з таким достатньо серйозним відривом – це Олег Синютка і Руслан Кошулинський. Вони більш засвідчені, як політики, ну, по-різному їх можна позиціонувати, але вони такі важковоговики, скажімо, львівському політикуму. Активно себе проявляв Михальчишин Юрій, вів активну кампанію. Володимир Курт, Оксана Юринець, ті, що я вже згадував, відповідно, теж. Тому у нас вибір буде дуже великий. Питання в тому, хто наважиться і в якій конфігурації це все відбудеться. Наважиться? Чому ви так складно? Таке слово важке, наважиться. Наважиться, тому що це не дешево. В фінансовому плані, так. Це певні витрати, плюс немає сенсу йти одному меру. Що таке один мер без команди? Без політичної підтримки партійної. Відповідно, має йти мер разом з певною структурою. Ті люди, про яких ми згадуємо, далеко не всіх з них мають таку структуру. Хтось має, а хтось ні. Відповідно, той хтось повинен з кимось домовлятися. Які це будуть домовленості, важко сказати, але олігархів вистачить на всіх. Ну, дивіться, от ви сказали «наважиться», і я одразу подумала зовсім про інші речі. От ви зараз знаєте, політика стала така в нас дуже гостросюжетна останнім часом. І, ну, якщо вже повертатися до Андрія Садового, зараз справа проти нього відкрита. Прокоментуйте, це реальна загроза, це реальне бажання притягти винних до відповідальності, чи це політичний піар, як кажуть деякі експерти і журналісти. Ну, я притримуюся думки, що це поки що на сьогодні виглядає більше на політичний піар. Тобто сценарій такий. Влада, яку не дуже люблять львів'яни, гнобить Андрія Івановича, а його постійно хтось гнобить, ми пригадуємо, там, сміттєзвалище, так, яке він нічого не зробив з ним за 10 років, а тут його почали раптом гнобити. Транспорт. Тобто завжди хтось винуватий. Вороги Львова, а вороги Львова – це вороги Андрія Івановича. Тобто тут безпрограшна, як кажуть, стратегія на той електорат, який, власне, на який розраховує Садовий. І тут прекрасна подача. Вже про нього почали забувати. Він щось намагався кудись порухатися, вже відмовився від членства партії. Чому відмовився? Та тому просто, щоб зробити такий далекий захід, щоб знову кандидувати на мера, бо він ж публічно сказав, що більше не буде. От. А куди ж йому діватися? А тепер же ж він ж не скаже, я ж не можу залишити Львів на поталу тим жулікам, бандитам, які хочуть його розрабувати. Я отут, мене от влада пресує, значить, я от буду боротися за Львів, тому що вони хочуть Львів знищити. Ну, це абсолютно в стилі, аферистичному стилі Андрія Івановича. Я думаю, що от, власне, такий сюжет цілком може бути. Слуга народу виставляє технічного кандидата, ну, щоб виставити когось від Слуги народу, а реальний претендент буде пан Судовий, з яким там вже існують якісь закулісні домовленості. І це й логічно, тому що Садовий – це є зручна, комфортна така псевдоопозиція до влади, ручна. Ну, він симпатію дуже так висловлював відверто, можна сказати, Слузі народу, ми ще пам'ятаємо. Ну, нічого, він тепер буде виглядати жертвою от з боку агресивних дій Слуги народу, це ж зараз теж на слуху. Чудова піар-кампанія, тим паче перед самим судом такі от розлоги, велике інтерв'ю Соні Кошкіні, яке зразу пішло гуляти інтернетом. Тобто, ну, підготовка медійна проглядається дуже чітко. Ну, от Соня Кошкіна, вона, власне, і зазначила десь на своєму телеграм-каналі, що Андрій Іванович мав би подякувати за таку політичну рекламу його персоні. Я думаю, що подякував від з того часу, як люди винайшли гроші, нічого складного немає. Ну, цього ми не знаємо. Все ж таки, заради справедливості, от я мушу цитату хочу вам навести. В уряді, наприклад, щодо Садового висловлюється так досить так категорично. От Альона Бабак, міністр розвитку громад і територій України, в інтерв'ю Радіо Свобода, зокрема, заявила, я зараз пропоную подивитись цитату. Пан Садовий і міська рада, які приймали рішення про виділення земельної ділянки, не були захищені законодавчо.
Мені дуже сумно, що інвестиційний процес в Україні може бути загальмований такими прикладами. Тому що інвестор думає, що він входить у громаду, яка приймає легітимні рішення, а цього немає. Це є сигнал для інвесторів, і я хочу, щоб якомога швидше справа Садового була вирішена. Як чинний урядовець, я б не хотіла про ці речі говорити, тому що мої слова можуть розцінюватись як позиція уряду, якої немає по справі Садового. Ну, от, власне, Альона Бабак, вона тривалий час була соратницею Садового. І що ж сталося, як розцінювати такий коментар? Ну, вона далі є соратницею Садового, судячи з цього коментаря. Справа в тому, що якщо говорити про інвестора, до якого апелює пані Альона Бабак, я чомусь не чув обурень самого інвестора. А є цей інвестор? Тому що не ця фірма, про яку розповідає Андрій Іванович, Садовий отримала землю, а фірма, в якій ця фірма є співзасновником, тобто тут є прокладка, це не є прямі інтереси, це може бути, ну, умовно кажучи, портфельна інвестиція. От, тому тут перше питання, що я не чув, що сам інвестор обурювався і казав, що тут є порушення закону. Друге питання, як би там не було, але продаж, я не кажу юридична сторона, у нас не встановлені межі Львова по нинішній день, хоча це повинно бути зроблено. Але воно не зроблено Андрію Івановичу за всі його каденції. Чомусь той процес не завершений. Ну, та всі розуміють, чому не завершений. Подивіться, що у Львові відбувається. Дорога земля, всім вигідно, так? Тому що рибку в мутній воді ловити є люди, які це вміють і успішно роблять. Так ось, якщо взяти це питання з іншого боку, подивитися фінансове, порядка 80 мільйонів гривень місто вклало в те, щоб підвести мережі, забезпечити інженерними мережами ту ділянку. Продало за 50. Яка логіка? Я це теж не розумію цього. Тому все це виглядає на певну аферу. Але проблема в тому, що ця афера є важко доказова. Ну, виділили земельну, не ж він один виділяв. Тобто є чиновники, є сесія, депутати. Ну, ця колективна безвідповідальність, вона дуже зручна. І Садовий нею навчився прекрасно використовуватися. Ну, давайте ми отак от розгорнемо інший сценарій, так? А раптом це не політична гра. А може дійсно от позбавлять зараз Львів міського голови? Що буде відбуватися? От згідно закону? Львів був позбавлений міського голови весь виборчий процес. Ви що, Садового бачили у Львові? Його не було рік. Я пригадую, коли змінювали заступники. Так? Тобто це ж нічого не трапилося, ні гірше, ні ліпше. Ну, але згідно закону, як тоді будуть розгортатись події? Давайте перше, чи може бути реальна кримінальна справа? На мою думку, реальні кримінальні справи мають бути інші. Я вам назву дуже просту кримінальну справу. Абсолютно очевидно, абсолютно логічно, про яку всі знають і всі мовчать. Це є Грибовецьке сміттєзвалище. Халатність або бездіяльність команди міського голови на чолі з міським головою, яка призвела до трагічної загибелі людей. Халатність і бездіяльність. Чому? Поясню. Тому що з 1 січня 2006 року Грибовецьке сміттєзвалище офіційно закрите для експлуатації. Впродовж 10 років возили туди сміття і нічого не зроблено. Відмовили десяткам інвесторів, які пропонували вирішення проблеми. І кинулися щось робити похапцем, коли вже загинули люди. Більше того, крім самого факту трагедії, Садовий до сих пір розповідає, що це був підпал. Експертиза каже, що це було самозапалювання внаслідок процесів, ну, там, бродіння, хімічні процеси, які відбуваються в тому смітті. А він каже, ні, що це підпалили, що це була диверсія. Ну як? І це він говорить перед телекамерою? Ні, це була диверсія. Я не знаю, яку він збирається зробити експертизу, в який спосіб, щоб комусь доказати, власне, свою правоту. Добре, бо поки що він не правий. І останнє, чому ця справа не цікавить, так на от, вашу думку? І останнє, внаслідок того, що відбулася трагедія на сміттєзвалищі, тобто полігон твердих побутових відходів, як називають сміттєзвалище, бо це не полігон, був зачинений, то на мандри львівського сміття вже витрачено більше мільярда гривень, і 250 мільйонів в цьому бюджеті вже на наступний рік є закладені. Ну, нам не треба Львову мільярд 250 мільйонів? Ні, ми кредит візьмемо. Ну, ми кредит візьмемо, ми і так в кредитах, розумієте? Так, за таке має хтось понести відповідальність? Чому нікого це не цікавить? От це питання, чому нікого це не цікавить? Чому порушують справу по Рясне, де вона дуже сумнівною в силу навіть того, що не встановлені межі?
Ну, і це, а не порушують справу, де, перше, загинули люди, друге, перевитрати шалені коштів. От для мене це не зрозуміло. І що з тою справою робиться? Вона десь наб'є в судах, але вона гальмується, вона не піднімається. А де? Де НАБУ, де ДБР, де ж всі наші правоохоронні органи? Вони що, посліпли раптом? Питання риторичне. Риторичне. Цікаво, ви торкнулись цікавої от такої історії львівської, так, одвічно, яка дійсно не вирішується, скільки років Андрій Іванович Садовий, стільки років і цій проблемі, і багатьох інших проблем. Але зараз от все-таки, який мер, на вашу думку, взагалі потрібен Львову? Це все-таки мер, який зможе балансувати в тому політичному морі, яке вирує в Україні, чи все-таки це господарник має бути, який зможе вирішити ці проблеми? Чи це людина, яка, ну, має мати і там досвід, і стояти горою? У нас, на превеликий жаль, мер повинен мати політичний досвід, інакше з ним буде, ну, до прикладу, як то, що сталося з Буняком Любомиром. Депутати його з'їли, так, умовно кажучи. Не знайшов він з ними політичного якогось компромісу, діалогу, ну, і відбулося то, що відбулося. Але, взагалі, мер має бути господарником. Чому? Тому що за весь час, за всі каденції Садового не було вкладено грошей в жодні інфраструктурні проекти. Більше того, ці кошти повинні бути вкладені. Кажуть, нас бракувало грошей. 1,250 мільйонів вже на мандри львівського сміття є, а на інфраструктурні проекти немає. Тоді інше питання, а що зроблено хоча б на рівні проектно-кошторисної документації з того, що передбачено було чинним генеральним планом міста? Натомість нас генеральний план міста починають поплюжити публічно. Чаплінський, головний архітектор, повний нонсенс, головний архітектор. Місто каже, та генплан – це якийсь там відстой. Це основний містобудівний документ. Наступний архітектор, пан Коломейцев, притримується тої ж риторики. І вішують лапшу, перепрошую, львів'янам на вуха про інтегровану концепцію розвитку. Документ, який абсолютно нічим не передбачений, яким вони хочуть підмінити генплан і відвести увагу людей від того, що в нас просто грубо і брутально не виконується основний містобудівний документ, в якому передбачено розв'язання багатьох проблем. І ті проблеми на сьогодні львів'яни відчувають на собі. Оці затори по всьому місту, які є, оце будівництво, яке будується не там, де воно мало будуватися, з порушенням генерального плану. Сукупність цих факторів, тобто безгосподарності і некомпетентності, призводить до проблем. І от ті, коли проблеми почали лізти боком, нам тепер хочуть, знову ж таки, щось з іншого боку завести зовсім незрозуміле. Якийсь там документ, який починають піарити, розповідати, європейська практика і так далі. Люди добрі, виконуйте закон. Все передбачено, що має бути. Але за таку діяльність, яка стосується, значить, виконання цього документу і взагалі того, що відбувається у Львові, всього цього негативу, попередній головний архітектор стоїть заступником міністра. Той ще Льони Бабак, яка соратниця Садового. Ну, от у нас такі процеси відбуваються. Тому просто львів'янам потрібно аналізувати і думати, а не рефлексувати. От у нас корки, у нас біда, але у нас мер хороший. Ні. У нас корки, тому що у нас мер не зробив то, що мав зробити. Ну, чому люди, до речі, не включаються? Відсутнє критичне мислення? Чи в чому справа? Чому такий, чи цей рейтинг, який нам показують соціологи, наскільки він відірваний від реальності, наскільки реально, що він може, знову ж таки, перемогти на виборах? Ну, реально, ну, розумієте, Андрій Іванович, він майстер піару. Цього не забереш. Все-таки популізм перемагає. Популізм нас перемагає, ну, з шаленою силою, можна сказати. Я, тим паче, розтиражований засоби масової інформації, популізм – це і страшна зброя. І люди не вдумуються, не аналізують. Тільки зараз почали піднімати питання, тому що це вже почало стосуватися кожного. Ну, коли швидка не може приїхати до людини, бо затор. А чому затор? А що трапилося? Давай аналізувати. А як вирішити? Ой, там все передбачено. Кільцеві розв'язки, магістралі – дорого, добре. А де проектно-кошторисна документація? Чому кредити використовуються в такий спосіб, не в інший? Трамвай на сихі – це важливо, це добре. Але це пріоритет? Не знаю, знак питання. Тому що той трамвай доїжджає до площі Франка і стоїть. Дальше корки. Він не виконує свою функцію. А те, що передбачено то, що було першочергові заходи в генплані, нічого, жодне з них не виконано. От така реальна ситуація. Ну, це таке домашнє завдання для виборців. Аналізуйте, думайте. Ну, це завдання, до речі, до наступного мера, тому що йому доведеться з тим щось робити. Це об'єктивна реальність, в якій ми живемо.
Ну, воно само по собі нічого не зробиться. Багато проблем чекає нам наступного мера. Це ж ті самі затори, це і забудова просто шалена, це і решта інших таких речей, які не вирішуються. Ну, і проблема сміття нікуди не поділася. Це теж і кредити шалені. Але зараз мова не про це. Ви згадали про те, що все-таки має бути людина на мерському кріслі, яка має політичний все ж таки досвід і політичний такий стержень, який їй дозволить все-таки і з депутатами порозумітися. Ми знаємо, що пан Садовий мав підтримку величезну від своєї партії «Самопоміч», так? А зараз вона здає позиції, навіть якщо він виграє. Чи зміниться взагалі склад депутатів міських, і які будуть все-таки з ним готові співпрацювати? Зміниться однозначно. Бачите, так трапилося, що рейтинг Садового не корелюється з рейтингом його партії. І він дистанціювався від партії. Можливо, це теж один з, скажімо, з аргументів, його аргументів для себе, чому він так зробив, тому що рейтинг партії мізерний, в нього все-таки ще великий, в силу багатьох різних причин. Тобто він втік з корабля? Так, він залишив, от корабель тут є, він на нього вплив має, він має вплив медійний, він має вплив фінансовий, але він білий пухнастий, він з боку партія, ну партія, от є партія, хай вона займається. Тим паче партія починає декларувати якісь урбаністичні проекти, а очолював до останнього часу мер, який жодного проекту не зробив у Львові з того, що мав зробити. Ну, такий парадокс. Ну, але це парадокс для того, коли хтось починає вникати і аналізувати, а коли людина дивиться на картинку, і вона зовсім по-іншому це сприймає. Ну, хто ж зайде тоді у міську раду, на вашу думку? Що зміниться? Зараз гадати дуже невдячна справа, тому що ми поки що не бачимо ні початку виборчої кампанії, такого, ну, активного початку, ні меседжів. Ну, бачимо один тільки, Ігора Васюника, про безкоштовний транспорт. Ну і все, і поки що більше нічого немає. Є натяки, є певні проекти, які зараз десь анонсується в якийсь спосіб. І багато хто з політиків зараз розуміє, що наступна каденція буде дуже важкою, тому що все те, що не зроблено, треба буде доробляти. І, власне, хто з якою піде, з якою стратегією на вибори, і з якою командою, це дуже буде вагомий фактор. Фактор команди, розумієте? Ви сказали, що Андрій Іванович дистанціювався від «Самопомочі». А можливо, навпаки? «Самопоміч» від нього? Можливо, ну, подивіться, все-таки, коли була передвиборна кампанія, і президентська, і парламентська, ми бачимо, що Андрій Іванович дуже старався, нічого не виходило, і місто закинув, і, ну, партії це теж не на руку. Якщо це, вони зараз теж хочуть зробити ребрендинг, це зіграє свою роль? Люди повірять? Не думаю. Важко робити ребрендинг, тому що є існуюча партія, є в неї політична історія, і в тій політичній історії, перепрошую, не було жодних таких досягнень, якими можна похвалитися. Ми знаємо голосування, ми знаємо позицію, вона була ніякою. От якщо одним словом, ніякою. Якщо прочитати політичну програму партії, колись мене звинуватило в тому, що я назвав її програмою відстою. А я не назвав так, я просто сказав, що почитайте, кожен пункт починається, ми відстоюватимемо. Ну, а що ви будете робити? Ну, добре, скільки ж можна щось відстоювати? Я розумію, що ви окопалися у Львові, хочете, щоб було так далі. А далі вже так бути не може. Ну, добре, коли включаться, на вашу думку, кандидати, партії, все це? Коли заворушиться Львів так активно, всі заявлять про свої наміри? Коли буде якийсь сигнал про те, що вибори будуть або дострокові, або це. Цього сигналу ще немає, його очікують. Так, є такі ж думки, є певні такі, ну, наміри, вони видні, що очевидні. Завершити децентралізацію, змінити конституцію і провести вже закінчити повністю, так би мовити, реформування. Але ще раз кажу, дуже ризики великі. Тому це все якраз зараз балансується. Побачимо, бо один з таких факторів це не формат переговорів щодо Донбасу, і від того формату теж буде багато що залежати. На вашу думку, чи встигнуть все-таки децентралізацію завершити до Нового року? В нашому турборежимі, то як то шаленого ксерокса чи божевільного, чи як там ще називають, можуть все завершити. Це ж не складно намалювати квадратики.
Так, і ми чекаємо. Виходить, що так. Дякую вам. Це був Юрій Ситник, політолог. Ми сьогодні говорили про очікування місцевих виборів. Наразі усі в такому дійсно перебувають очікувані. Усі чекають, що ж скаже президент, чи буде старт оголошений передвиборної кампанії до місцевих виборів, залежить тільки від того, чи призначать вибори на весну, дострокові. Хочу звернутися до виборців. Ну, аналізуйте, люди добрі, я вас дуже прошу, ходіть Львовом, сідайте у маршрутки, у машини в годину пік, кожен раз згадуйте сміттєву кризу, коли ви носите сміття. Ну, давайте думати, як нам жити і як змінювати своє життя і своє місто. Дякую, це була Вікторія Сотник, 5 канал Львів. Не прощаюсь.